Слава Україні! Триває 295-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник і надалі зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Лиманському напрямку, а на Куп'янському та Запорізькому нарощує угруповання. На інших напрямках ворог зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, обстрілює позиції наших військ та цивільні об'єкти вздовж лінії зіткнення. Протягом доби російські окупанти завдали 2 ракетних удари, а також здійснили понад 5 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура Нікополя та Херсона. Є загиблі серед мирних жителів. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається надалі на всій території України. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Триває нарощування авіаційного угруповання та підрозділів Збройних сил Російської Федерації на території Республіки Білорусь. На Слобожанському напрямку ворог здійснив танкові та артилерійські обстріли в районах населених пунктів Висока Яруга, Мороховець, Стариця, Дворічна та Новомлинськ Харківської області. На Куп'янському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Вільшана, Кислівка, Котлярівка, Берестове, Першотравневе Харківської області та Стельмахівка і М'ясожарівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони Макіївки і Червонопопівки Луганської області, Таторського і Ведмежого Донецької області. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли, зокрема, у районах Верхньокам'янського, Спірного, Білогорівки, Соледара, Бахмутського, Бахмута, Андріївки, Курдюмівки, Озарянівки, Північного та Опитного Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти намагалися уразити позиції наших військ поблизу Авдіївки, Первомайського, Невельського, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати позиції наших військ та цивільну інфраструктуру вздовж правого берега річки Дніпро. Зокрема, районів населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Оріхів і Степове Запорізької, Нікополь на Дніпропетровщині та Новотягінка, Іванівка, Токарівка, Херсон, Інгулець і Білозерка Херсонської області. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, 13 грудня в районах населених пунктів Токмак, Пологи та Бердянськ Запорізької області сили оборони знищили 2 склади боєприпасів ворога, 2 артилерійські системи з боєкомплектом, а також 6 одиниць військової техніки різного типу. Понад 200 військовослужбовців противника отримали поранення. У зв'язку з переповненням лікувальних закладів та моргів у місті Мелітополь російські загарбники перевозять трупи та евакуюють поранених військовослужбовців до тимчасово окупованого Криму. Для поповнення поточних втрат загарбники змушені доукомплектовувати командну ланку оперативно-тактичного рівня офіцерами-пенсіонерами, звільненими в запас, та навіть офіцерами у відставці. Їх направляють у район ведення бойових дій. Наша авіація завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Українські ракетники та артилеристи уразили 2 пункти управління, 4 райони зосередження особового складу ворога та склад пальномастильних матеріалів. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!